От почули ми щойно заяви про те, що іноземні війська, окрім ще російських, залучена ще й третя сторона. Це те, про що сама говорила дуже часто Росія, що якщо іноземні війська, скажімо там, німецькі, французькі, які розглядалися як пропозиції, то це вже буде залучення третьої сторони. І ось ми бачимо не просто слова, а бачимо фактично, ну фактично факти, якщо говорити так. Як може це далі впливати на розвиток ситуації? Наскільки це додасть рішучості нашим західним партнерам? І як нам далі говорити? Ну, безперечно, що такі факти потрібно встановлювати, підтверджувати, тому що вони, власне, і прибирають будь-які аргументи про лякалки, страшилки, про те, що, мовляв, неприпустима участь у іноземних військ тут, на території України. Але ми розуміємо, що якщо два десятки, навіть за тією інформацією, озвучених в медіа, якщо два десятки корейських спеціалістів, які є кадровими військовослужбовцями північно-корейської армії, і вони присутні тут безпосередньо на лінії боєзіткнення, а я нагадаю, що от фактично вся окупована Росією територія України, тобто там і регіон Донецьк, і регіон Авдіївка, тобто це є фронт. І присутність тут будь-яких військ, це, звичайно ж, повинно трактуватися всіма нашими партнерами як безпосередня залученість конкретно Північної Кореї до війни. Я нагадаю, що є, звичайно ж, ну, є певні там і спеціалісти, і від іноземних країн, і це є нормальна практика, коли разом зі зброєю приходять і іноземні фахівці. Але все ж таки бути безпосередньо на лінії боєзіткнення, ну, такого собі не може дозволити, ну, скажімо, ні Франція, від якої ми чули ці заяви про можливість обмеженого контингенту на території України, ні інші країни. І тому, звичайно ж, це є такий виключний випадок, і в цьому плані ми більше санкцій на Північну Корею не зможемо накласти, це абсурд, це абсолютно Північна Корея – це абсолютно ізольована держава, повністю залежна від Китаю, яка має тісну співпрацю з Російською Федерацією. Але ось взяти як приклад і як аргумент для того, щоб наші партнери швидше приймали рішення про передачу нам додаткової допомоги, щоб не боялися, що і їхні військові можуть перетинати Дніпро, можуть знаходитись на лівому березі і поближче, звичайно ж, до регіону ведення активних бойових дій. І це додасть, до речі, також і розуміння, і впевненості, і свого бачення ситуації на фронті для наших партнерів. І я нагадаю, що саме з військовими є завжди порозуміння. Питання в тому, щоб прийняти нарешті це політичні рішення, і щоб наша війна стала нашою спільною боротьбою, боротьбою всіх країн Європи, ну, от, власне, проти Союзу, який вже фактично утворився, Союзу Росії і Північної Кореї. Так вони не будуть визнавати цю присутність, так вони, можливо, будуть казати, що це вже звільнені, мовляв, десь колись в запас заднім числом військовослужбовці. Тобто ми розуміємо, що гібридний характер будь-якої агресії, він сьогодні, ну, він превалює фактично з 2014 року. Ми спостерігаємо його тут, на Донеччині, на Луганщині. Але ми повинні розуміти, що і нові виклики війни, вони диктують нові умови. Це потрібно швидше прийняти і використання міжнародних форумів, міжнародних майданчиків саме для обміну такої інформації, для швидшого прийняття рішення. Ну, це, звичайно ж, завдання України. Пане Сергію, звучить дуже привабливо цей сценарій. Здається, що ось у нас буде нарешті хороший аргумент, щоб ми, приміром, могли залучити іноземні війська на офіційному рівні з використанням іншої зброї. Але чи не буде це лише вагомий аргумент для нас? А Захід, скажімо, все ще назветься червоними лініями і прийме до уваги чи то виправдання, чи то пояснення Російської Федерації, мовляв, так, ми взяли їхню зброю, це лише фахівці, які її контролюють, наглядають, це нормальна практика. Вони участі не беруть. Чи можливий такий сценарій? Безперечно, і так і буде. І ми бачимо, що саме за таким сценарієм, на що це схоже? Це схоже на звичайну тактику росіян «нас там нет», або ж там «їх там нет». Да? І бачимо, що з 2014 року відбувається ось таке послідовне виправдання будь-якої участі іноземних формувань
в збройних конфліктах. І безперечно, що росіяни будуть застосовувати ось цей робочий вже інструмент, робочий механізм, який працював вже понад 10 років, і який, як сподіваються росіяни, можна, яким можна виправдати ну, будь-яку участь, будь-кого фактично. А от наше завдання – показати саме природу цієї війни і змінити ту парадигму, яка була помилково нав'язана з 2014 року і яка й призвела до повномасштабного вторгнення вже року 2022. І от це є ну, виключно нашим завданням. І це є завданням всіх наших військових, всієї нашої дипломатії. І це наша робота, ту, яку ми змушені виконувати, незалежно від того, яка кон'юнктура складається на Заході. Безперечно, що буде важко, безперечно, що жоден аргумент, ну не треба ж бути наївними, західні розвідки також працюють, вони всю цю інформацію, вони бачать, ту, яку ми зараз обговорюємо в публічному просторі. Але питання саме у формуванні політичного рішення, а звідси потрібно, щоб сформувалася відповідна суспільна думка, суспільний запит і, ну, звичайно ж, політична кон'юнктура. От формування такого запиту – це є завданням, звичайно ж, в першу чергу української сторони і за поступовим залученням союзників. Тільки таким чином ми зможемо зламати оті усталені, такі зручні для більшості країн Європи погляди, ну, які, на жаль, і досі ще домінують. Факт залишається фактом, якщо вже є статистика, деякі цифри вбитих військових з КНДР, то хочеться розглянути це питання, аби закрити цю тему, ще в одному розрізі. Чи може це свідчити про те, що росіянам бракує власного гарматного м'яса, якщо вони намагаються посилити свій фронт, запас іноземними учасниками? Чи все-таки це можна розглядати ще з точки зору, що таким чином дві країни намагаються засвідчити, як вони одна одну підтримають? І тут не стільки питання в браку кадрів, а скільки в бажанні, наприклад, Кім Чен Іна якось там подякувати Путіну, зробити такий подарунок? Я не думаю, що мова взагалі йде про подарунки. Я не думаю, що диктаторські режими взагалі зважають на якісь такі протокольні, церемоніальні моменти. Мова йде про прагматичний розрахунок. І апелювати до Кіма, до Путіна, тобто до цих старих диктаторів, абсолютно немає в нас потреби. Ви дійсно праві в тому, що російські запаси ресурсу, яким вони можуть вести війну, вони просто-напросто виснажуються. І ми бачимо, що виснажені вже російські запаси артилерії. І саме тому росіяни побігли до, здавалося б, такої, ну, як би сказати, країни парії, якій ну, джентльмени руку не подають. І от росіяни побігли на поклон, щоб дістати, розконсервувати склади Північної Кореї із ешелонами. Це дійсно вже ну, там понад 10 ешелонів, там за різними даними, боєприпасів постійно прямують з Північної Кореї. За різними даними, половина взагалі боєприпасів, які вони росіяни використовують на фронті, це вже з Північної Кореї. І так і буде продовжуватися, і ми бачимо, до чого, власне, ми, яких ми втрат завдали росіянам, що самі росіяни змушені просити в корейців запаси 60-70-х років, тобто це ж є не нові болванки. І розуміємо також, що на сьогодні вже сам путінський режим розуміє проблему з людьми. От пригадаємо, як довго вони нас лякали, що, мовляв, мобілізаційний резерв Росії, він є надзвичайно великим, потужним, нескінченним. І от зараз ми чуємо, що дуже важко насправді росіянам мобілізувати ту кількість людей, який, як вони заявляють, що без проблем кілька мільйонів мобрезерву у них є. Виявляється, що це є навантаження на саму державну інфраструктуру, до якого Російська Федерація, принаймні, поки що не готова. Інакше б вони би провели цю загальну мобілізацію і, умовно кажучи, в 2023 році вже би, як вони заявляють, розгромили Україну, дійшли би куди там, до Закарпаття і поставили там російський прапор. Так от вони на це не наважилися не тому, що вони якісь добрі чи гумогуманні. Ми розуміємо, як росіяни ставляться до своїх людей.
А саме тому, що російська машина зазнає критичних навантажень саме і через залучення, і саме після, до речі, процесу мобілізації, який пройшов в 22-му році. Оце був великий стрес для російської державної машини. Саме тому вони хочуть забрати оцих нещасних корейців і гнати їх так само, як своїх російських людей, тут на убій, абсолютно не рахуючись із жертвами. Ну, тобто, роблячи витрату, так само, як вони витрачають боєприпас, так само вони витрачають і людину, кидаючи під вогонь на будь-які позиції, навіть там непідготовлену або ж невиправдану цю втрату роблячи. І це повинні розуміти також наші держави-партнери. Тому що ми на сьогодні фактично нівелюємо для всієї Європи, для всієї Євроатлантики не лише російську загрозу, але ми зменшуємо саме бойовий потенціал також і Північної Кореї. І в першу чергу це знімається навантаження з Південної Кореї, а отже справедливо для нас вимагати зброї і умов для того, щоб ми могли ефективніше знищувати ось цю російсько-диктаторську, власне кажучи, навалу. Тобто ми не повинні апелювати якимось чином до ось цих людоїдських режимів, але ми повинні говорити щиро із нашими західними партнерами, що Україна сама виконує ті завдання, для яких і створювався весь північно-атлантичний блок, для приклад, і інші блоки, які сьогодні створює Сполучені Штати в Тихоокеанському регіоні. Так от ми виснажуємо ось цей оборонний потенціал, бойовий потенціал Росії Північної Кореї. Але для того, щоб ми могли це здійснювати, ту саму роботу, яку ми робимо, нам потрібно значно більше зброї. Вже тієї зброї, яку нам передають, але включно також із усіма видами озброєнь, в тому числі і далекобійною, в тому числі і авіацією. Інакше такі війни просто-напросто не воюються. Не може Україна тягнути на собі завдання НАТО і при цьому отримувати мінімальну допомогу. Я з вами згодна абсолютно. І, звичайно, що хочеться, щоб цей факт наявності на Донбасі іноземних військ зі сторони Росії, він не залишився непоміченим. На Заході хочеться отримати певний фідбек з користю для себе, оскільки новини з фронту, які ми отримаємо в останні тижні, вони дещо невтішні. Зокрема, маю на увазі і Вугледар. Від початку жовтня говоримо про це. Не будемо зараз з вами розбирати, що нам дає втрата Вугледару, що дає це окупантам, до чого це може призвести. Маємо свіжу заяву щодо утримання Вугледару в контексті загальної ситуації на Донецькому відтинку фронту. І загалом воно не мало великого значення. Про це заявив командир 72-ї окремої механізованої бригади Олександр Охріменко. За його словами, переважно більшість поранених вдалося евакуювати з міста, але певну кількість захисників забрати не змогли. Далі почуємо його думку і повернемось до обговорення. Тими силами та засобами, які були в підпорядкуванні, утримати Вугледар об'єктивно можливості не було. З іншого боку, ситуація на півдні Донбасу до кінця вересня так змінилася, що утримання Вугледару втрачало своє значення. Олександр Кріменко, комбриг 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, полковник. Утримувати Вугледар об'єктивно було неможливо. І ось сказав це пан Охріменко, те, що ми чуємо із разу в раз, ми втрачаємо, ми бачимо, що росіян повзучий наступ, він продовжується. Зрозуміло, що бачать цього на Заході. Але якихось рішучих дій з їхнього боку ми не чекаємо. Це більше відволічені вони на свої якісь певні речі, скажімо, там вибори. Чи все-таки Вугледар може стати такою хорошою для них крапкою, дзвіночком, звернути увагу на нас вкотре, що лінія фронту совається. І той самий Покровськ, якщо ми ще рік тому туди ходили потяги, то зараз звідти промислово евакуюють людей, а там залишається, якщо не помиляюсь, за інформацією Філашкіна, близько 12 тисяч. Ну, так, звичайно, продовжується просування росіян, і це є об'єктивно. Тобто російський наступальний потенціал, російські резерви, які вони сформували саме для літньої кампанії, ось зараз ми бачимо, що даються взнаки. І в першу чергу нам треба розуміти, що Вугледар не міг стояти під постійними ударами авіабомб.
для того, щоб утримувати велику кількість ось цих атак, для того, щоб стримувати ось цей великий 25-30-тисячний контингент, який був сформований саме для взяття цього відтинку фронту, нам потрібно значно і значно більша кількість зброї. Я впевнений, що саме про цей приклад будуть наголошувати усі наші достойники, які будуть брати участь в поважних засіданнях в Німеччині, зокрема і в засіданні в форматі «Рамштайн». Впевнений, що будуть це обговорення найближчим часом і в Брюсселі в форматі НАТО. Тобто не просто більше зброї, але і постійні постачання ось цих збройних пакетів допомоги. Для того, щоб нам не повторилася ситуація, як минулого і поза минулого року. Нагадаємо, літо, осінь з 22-го року, коли було фактично після Херсонської операції нам обрізані до мінімуму будь-які пакети збройної допомоги, і це треба говорити прямо. І саме тому ми фактично зупинилися і не змогли далі рухатися, не змогли далі звільняти наші території. А ворог за цей час провів мобілізацію, він накопичився, і ми мали лінії Суровікіна і мали провальну нашу літню кампанію вже 23-го року, саме тому, що їх було банально більше. І ми мали суттєві втрати. А ось осінню минулого, 23-го року, ці пакети збройної допомоги нам припинилися фактично взагалі. І 9 місяців без західної допомоги, виключно на внутрішніх резервах України, ціною неймовірних зусиль наших життів, наших захисників, але нам все ж таки вдалося втримати фронт. І причому не просто втриматися, але і завдати ворогу суттєвих втрат. Провести, попри навіть наймінімальніші взагалі наші можливості, ми провели успішну Курську операцію і зняли загрозу із Сум, із Чернігова. Тобто саме завдяки Курській операції на сьогодні Чернігів не обстрілюють, і Суми не обстрілюють артилерією, вони не обложені і немає ситуації, як Харкова 22-го року. Тобто ми говоримо про те, що зупинка на зимовий період західної допомоги це завжди призводить до накопичення ворога, накопичення його сил, резервів, тобто втрати саме темпу ведення бойових дій. І саме втрата такого темпу дозволила росіянам накопичитися від весни і протягом літа цього року. І зараз ми все це виливається в втрату вугледару, в загрозі Покровську, в втраті, безперечно, що будуть іще втрати певних наших територій. Але найголовніше те, що ми не дозволили ворогу здійснити ніякого оперативного прориву, ніякого обвалу фронту не сталося. І всі, абсолютно всі плани ворога ми зламали саме завдяки нашим внутрішнім резервам, вмілому командуванню, нашій стійкості, і, зокрема, і, власне, командувачу цієї славетної 72-ї бригади. Тобто те, що зробили взагалі чорні запорожці на відтинку фронту Вугледар, це не піддається взагалі будь-яким обговоренням, тобто це є дійсно героїзм, як наскільки малими силами можна 3 роки утримувати таку незручну територію, тому що ми ж говоримо не лише про сам населений пункт, про саме місто Вугледар, але також і про фронт навколо нього. А це є південь, це є степ, і там об'єктивно незручно утримувати позиції. Тому безперечно, що нам дуже тяжко, що ми втрачаємо наші міста, втрачаємо наші території. Але іншого виходу немає. Це є така війна, і для того, щоб збити наступальний потенціал противника, і зберегти все ж таки по максимуму боєздатність наших підрозділів, треба вдаватися до саме таких кроків. Тому і наше командування прийняло абсолютно правильне рішення, і саме це дозволить нам перехопити ініціативу. І от такі от саме наступальні кампанії росіян, вони виснажують противника і змушують його шукати вже десь корейців по світу. Безумовно, факт залишається фактом, що Росія теж виснажується, і що головне, і що добре розуміє командування, життя українського військового, воно має бути в пріоритеті, на першому місці, і те, що ми розраховували в минулому році тривалий час на західну підтримку, дало нам зрозуміти, що
розраховувати в основному треба лише на себе, бо ми тільки ми можемо оцінити вартість, яку ми платимо, наскільки багато ми втрачаємо. Це зараз не про територію, це більше все-таки про людське життя. І, напевно, тому і новин про те, що в Росії запалало їх все більше і більше. Одна із найскравіших – це нафтобаза у тимчасово окупованій Феодосії, яку атакували напередодні. Вона палає і досі. Про це повідомив голова так званої адміністрації міста Ігор Ткаченко. За його словами, евакуювали понад 1000 людей, які проживають недалеко від місця надзвичайної ситуації. Їх поки переселили в пункти тимчасового розміщення. Нафтобазу у Феодосії атакували у ніч проти 7 жовтня. Генштаб Збройних сил України розповів, що її використовують, зокрема, для забезпечення потреб окупаційної армії Російської Федерації. До слова, термінал Феодосії – найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Крім того, Радіо Свобода опублікувало супутникові знімки, на яких видно, що на території об'єкта стояла система ППО «Панцер-С-1». Аналогічний захист раніше помітили на нафтобазі в ТОПСЕ та поряд з іншими російськими об'єктами критичної інфраструктури. Захищали вони, розуміли вони, що можуть бути атаки. Цінність втрати для росіян, те, що сказали в нашому генштабі, забезпечувала потреби російської армії. Росіяни, в принципі, окуповані території українські часто використовують як військові хаби для своїх. Тепер там палає уже який день і зрозуміло, що втрати є, вони відчутні, але наскільки відчутні? Ну, безперечно, ураження самого нафтоналивного терміналу цієї нафтобази у Феодосії, воно є дуже відчутне для росіян. Тобто, взагалі, будь-яка зупинка такого великого об'єкту – це, ну, це об'єкт критичної інфраструктури, з інфраструктури забезпечення, в першу чергу, військ Російської Федерації. Це є найбільший термінал і, фактично, найбільший хаб із постачання нафтопродуктів. І тому його будь-яке ураження – це є серйозно, це є відчутно, це є те, що зриває, або ж так, не зриває, а швидше уповільнює плани росіян не лише в Криму, але загалом і по півдню. Тому ураження от, і цього нафтотерміналу, там, і будь-яких інших об'єктів із пальним є пріоритетом для того, щоб зупинити російську техніку, для цього не можна і не ганятися за кожною одиницею, а треба позбавляти її пального. І це є обов'язок, і взагалі будь-які такі об'єкти по Криму, ураження, це є цілком легальною військовою ціллю, навіть ціллю номер один. Те, що ми здатні таки уражати, це була майстерно проведена операція. Я нагадаю, що об'єкт вже був уражений навесні цього року, перебував в ремонті, і от його відремонтували, його заповнили, і от лише після цього, тобто це є чудові розвіддані, власне кажучи, і чудовий, попри те, що об'єкт надзвичайно захищений, було перевантажена система ППО противника, тобто було застосовано і комбінована атака, і відволікаючі удари дронами нашими, реактивними крилатими дронами, і врешті уражено ось ці резервуари із зберіганням нафти чи нафтопродуктів. Це є дуже добре, і тільки хотілося б, щоб таких уражень було значно і значно більше, щоб ця нафтобаза, вона вигоріла фактично вщент, і велика російська армія просто-напросто не могла далі пересуватись. Ну, а те, що була проведена операція майстерно, це говорить якраз те, що вдалося з першого разу виконати поставлені завдання, і попри те, що росіяни знали, що буде такий обстріл нафтобази. Вони стягнули свої сюди, дійсно, системи ППО. Це вони організували там ешелоновану оборону, власне, неба. І попри це вдалося пробитися через ось цей російський захист протиповітряного оборону. І що цікаве, що це ще немає в Україні дозволу на використання далекобійної зброї. Зрозуміло, що не тільки вглиб Росії будемо бити, але уже б'ємо по своїй території, по окупованій території, що теж дуже важливо відзначити. Росіяни на цьому прикладі розуміють, що їх чекає разом із дозволом на далекобійну зброю. Ще одне питання, яке хочу коротко з вами обговорити. Власне,
є така інформація, що Захід може зняти обмеження на удари вглиб Росії під час засідання групи «Рамштайн». Утім, можливо і те, що анонс рішення буде відтермінованим. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» заявив голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ігор Чернів. Почуємо його і далі продовжимо розмову. Я припускаю, що рішення може бути там, на Рамштайні, прийнято, але не анонсовано, щоб, наприклад, не готувати Російську Федерацію до якихось змін на полі бою. Ігор Чернів, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ваша думка щодо зняття обмежень? Ну, безперечно, що такого рішення ми потребуємо, і саме лобіювати це рішення. Україна кампанію проводить на найвищому рівні, і президент, це перше питання, яке він ставить на зустрічах найвищого рівня. І у Вашингтоні перебуває наш начальник Генерального штабу, також обґрунтовуючи уже американським військовим. Вчора була розмова нашого головкома із своїм американським колегом, колегою, начальником об'єднаних штабів паном Брауном, і де також піднімалося це все питання. Тобто Україна робить від себе все залежне на 101%. Але рішення є все ж таки політичне, і треба розуміти, що попри те, що наші європейські союзники, вони вже погодилися на фактично, десь не публічно, не гласно, в розмовах вони всі вже погоджуються, що таке рішення повинно бути ухвалено, залишається один елемент – це Сполучені Штати Америки, а тут, на жаль, діє іще їхня внутріамериканська кон'юнктура. От щойно ми її подолаємо, рішення таке буде прийнято безперечно. Ну що, будемо тоді чекати хороших новин. Я вам дякую за розмову, дякую за якісну аналітику. Багато тем ми з вами сьогодні встигли зачепити. Дякую вам. Нагадаю глядачам, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був гостем ефіру «Апостроф ТВ». Дякую.